Це програма «Під прицілом». Для вас, як завжди, працюють Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов. Корупція в міськраді. Сумському меру Національна агенція запобігання корупції виписала припис, а секретарю міськради вручило одразу два протоколи про корупційні правопорушення. Офіційні коментарі там. Де саме офіційні коментарі? Департаменту захисту здоров'я, прес-центр. У вас є прес-центр в управлінні? Ні, не тут, а в Києві. Протокол був складений за частиною першою та частиною другою статті 172 з позначкою 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. В чому саме полягав конфлікт інтересів? В тому, що даний посадовець голосував за прийняття рішення відносно себе. За частиною першої передбачене покарання у вигляді накладення штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а за частиною другої цієї статті передбачено покарання також у вигляді штрафу, але вже від 400 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. Я, чесно говоря, він мене навогнів про першій сесії таємне голосування. Я должен был в таємному голосуванні повідомити про можливий конфлікт інтересів. Ну, тобто, я, будучи депутатом, виходить, теоретично, должен був повідомити про те, що, обираючи мене секретарем ради, ну, как бы, тут є конфлікт інтересів. Я навіть зараз цього не вважаю. Ну, тут вони якось трактують, що типа спочатку не повідомив, а потім ще й вчинив дії. Ну, тобто, как бы вони розбили на дві частини. Тоже, типа, то же саме, но то, що я должен был сообщить депутатам о том, що у мене є конфлікт інтересів, а потім ще й не ходити голосувати. А, тобто за те, що проголосували? Да, ну, то есть, а тут проголосовал я за или нет, никто не может сказать. То есть мне, ну, как бы, тем более это тайное голосование. Ну, то есть, ну, пока из тех слов, что я услышал, потому что я еще не все дочитал, я это понял так. А может... сказали, когда будет суд направлен? Нет, не сказал. Протокол сегодняшний число? Да. А когда его в суд будет? Ну, против трех дебил мой направлен. Против суда? Да, суд, когда уже, этого я не знаю. А це засідання комісії Національної агенції запобігання корупції 28 вересня цього року. Починаємо наше засідання. Перше питання про внесення припису про порушення вимог законодавства щодо етичної поведінки, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, інших порушень закону. Стосовно Сумського міського голови, так? Олександр Дмитрович, дозвольте, по вашому департаменту припис. Передам слово Олегу Євгенійовичу, да, Олег хай коротко доповість про суть припису, який ми... Добрий день, дякую за надану можливість. Коротко. Встановою Зарічного районного суду міста Суми 24 лютого 2017 року директора комунального підприємства «Шлях РЕМБУД» ВГРУ було притягнуто до адмінної відповідальності за частиною 1 та 2 статті 172.7. Це пов'язано з конфліктом інтересів. Він подав апеляцію, але також програв, і це рішення суду надійшло до міськвиконкому, який здійснює, скажімо так, якому підпорядковується це комунальне підприємство. ВГР є суб'єктом дії закону про запобігання корупції. На нього розповсюджуються всі обмеження і так далі. Відповідно до статті 65, керівник органу повинен був призначити службове розслідування з метою з'ясування причин та умов, що призвели до вчинення ВГРою адміністративного правопорушення та вжити заходів щодо притягнення його до дисциплінарної відповідальності. До нас звернувся викривач, який поінформував, що ця людина працює, його ні до чого не притягнуто і взагалі все спокійно. Наші представники з наказом виїжджали туди, на місце, спілкувалися з міським головою міста Суми, намагалися поспілкуватися безпосередньо з ВГРою, ВГРа заліг на лікарняни, але з міським головою і з його заступниками було проведено роботу, вони надали пояснення, і за результатами цього нами було вкладено припис щодо необхідності міському голові міста Суми провести все-таки службове розслідування з метою з'ясування причин та умов, що призвели до вчинення
керівником комунального підприємства, яке йому підпорядковується, порушення, правопорушення, пов'язаного з корупцією. Це перше. І друге, за нашою інформацією, яку ми не змогли, на жаль, підтвердити під час відрядження, цей конфлікт інтересів станом на сьогодні не врегульований. А в чому суть, що цього керівника державного комунального підприємства підпорядкування працювала дочка та зять, яким він неодноразово у 15-16 році нараховував особисто премії, підписував накази, плюс призначав дочку виконуючої обов'язки начальника відділу, в якому вона працювала, а потім ще й за це встановлює їм додаткові надбавки. Це все ж знайшло відображення в матеріалах протоколів, які були в суді складені Нацполіцією місцевою. Але станом на зараз, за інформацією, яка там ми отримали в місті Сумах, він продовжує керувати підприємством, а дочка і зять продовжують працювати у нього. Тому за результатами, якщо вам буде прийнято рішення щодо цього припису, ми матеріали передамо Олександру Олександровичу для дальнішого працювання по конфлікту інтересів. У мене все, дякую. Ну, ми всі опрацювали матеріали, тому в мене немає ніяких запитань. Тоді я ставлю на голосування проєкт рішення щодо внесення Сумському міському голові Лисенку Олександру Миколаївичу припис щодо проведення службового розслідування з метою виявлення причин та умов, чи сприяли вчиненню директором комунального підприємства шлях Ремботи ВГРу корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення відповідно до частини 3 статті 65 закону. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. З нами, значить, представники агентства по запобіганню корупції були присутні, вони приїжджали, я з ними спілкувався, вони дали всі документи, вони сказали, що винесуть дані протоколу, знайомлюють нас з ним, я його ще не отримав, обов'язково знайомлюсь. Зараз Вігєра знаходиться на лікарняному, я також хочу його завтра себе побачити, от, є відповідне наше реагування, обов'язково буде. Ми так просто це не залишимо. Ну, ваша станція взагалі нормальна? Ну, по-перше, треба це виправити, так? Обов'язково відповідне реагування наше буде дисциплінарне, це обов'язково. Єдине, що ми визначимося комісійно, яке не буде. Це була програма «Під прицілом». Для вас працювали Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов. Дивіться нас щочетверга о 19:30 та щонеділю о 21:30.